фактично, що коли навчався в школі, я ненавидів фізкультуру і все, що з нею пов'язано, усіма фібрами душі. А зараз, коли я приїхав до себе на район, одна із перших речей, яку я зробив, це, власне, пішов бігати на свій шкільний стадіон. Але поговорити хотів би не про це. Взагалі я планував заїхати додому на пару днів у своїх справах, але в порівнянні з моїм приїздом влітку місто стало настільки жвавішим, причому як на Салтівці, так і в центрі, що я знаходжуся тут вже майже місяць і маю змогу займатися тут своїми звичайними міськими буденними дрібницями. Такими, як дізнавшись, що працює улюблений ринок секонд-хенду, заскочити туди за джинсами, пограти в класному залі в баскетбол з усіма своїми уявними друзями. Це насправді іноді відвідую тренування однієї з харківських команд U16. І дуже тішить, що підлітковий спорт живе, хоч і в перервах між тривогами та блекаутами. Сходити на щорічний огляд до стоматолога, тому що як там що, а здоров'я зубів завжди на часі. Та й в Харкові зараз таки є що ними поживати, і про це ми поговоримо трохи пізніше. У звичній домашній монтувальницькій поковиряти трохи тревел-матеріали, що знімалися ще рік тому. І ненав'язливо нагадати вам, що натискання всіляких ютубних кнопочок може прискорити вихід нових відеопоробок. І нарешті таки викликати майстрів, щоб замінити склопакети, що стояли розбитими ще після прильотів навесні. І незважаючи на те, що за вікном іноді все ще щось там десь там бахає, сподіваюся, що в такому вигляді вони простоять тут ще дуже довго. Але, думаю, не варто й зайве раз уточнювати, що це далеко не той Харків, що був до 24 лютого. Чесно кажучи, такої темряви на дворі я не бачив ще ніде й ніколи. На вулицях спальних районів немає взагалі жодного світла, а коли в один вечір опустився ще щільний туман, то все навколо стало схоже на якесь Сайлент-Хільне потойбіччя. Але будь-які тумани розсіюються, світло повертається, і навіть Салтівка вночі може виглядати чарівно. І так, це я знову зі своїми астротаймлапсішними. Значить, я трохи завтикав, що через відсутність електроенергії бойлер не встиг нагрітись і замість післябігового душу безкоштовний сеанс кріотерапії. Але от прямо зараз світло в квартирі є і його можна ось так підвімкнути для ютубного фону і вдатись трохи до жанру «Базікаюча голова». Значить, коли я їхав в Харків, я спочатку на декілька днів заїхав до Києва, і вайб в містах дуже і дуже схожий. Теж наче є якийсь розклад відключення електроенергії, але на практиці це повний рандом, тому що, власне, прильоти по підстанціях жодному розкладу не відповідають. І я, звісно, не можу стверджувати за всіх, але хочеться вірити в те, що у містян таки є сеча, як то кажуть, терпіти ці пекельні борошни. В мене, власне, мама повернулася зі Львова до Харкова, тому що швейний магазин, в якому вона працювала багато років, зараз відновив свою діяльність, і в неї з'явилося не на повний день, але все ж таки робоче місце в своєму рідному місті. Для мене особисто одним з найголовніших сигналів того, що місто по-справжньому повертається до життя, стало те, що відкриваються та перевідкриваються різні важливі та немейнстрімні заклади із кухнями з різних країн світу. Мабуть, найбільш символічне таке гастроповернення відбулося на знаменитому Барбашово. Почувши про це, ми з моїм товаришем вирушили на обідню перерву у самісінькі надра цього велетенського ринку. На ринку Барбашова завжди торгувало дуже багато в'єтнамців, і вони, відповідно, притащили сюди свою просту та затишну домашню їжу. І посеред зруйнованого ринку повернулася ось перша невеличка в'єтнамська кафешка. І таке повернення – це справді добрий знак, бо в'єтнамська кухня є невід'ємною частиною Барбашова. Цей заклад точно не про вишуканий інтер'єр, а про прості, ситні, за бажанням пекельно-гострі страви, за цінами, в які важко повірити.
Спочатку я поклав око на в'єтнамську класику жанру, запашний суп фобо, який так апетитно наминав один з кухарів. Але потім ми вирішили взяти собі по традиційній місцевій страві, яка роками рятувала від голоду працівників тутешніх торговельних рядків. 700 грамів за 120 гривень ще скляночка бульйону. Тут, коротше, в одній коробочці цілий раціон для здорового чоловіка. Це яєчко, свинина, шматки свинини, шматки риби, якась котлета ще лежить, шматки сала величезні і десь збоку ще притаївся салатик. Унікальність в тому, що це просто мега-хрючево і воно смачно. Супер смачно, супер смачно, дякуємо. Є такий, такий кусаний чи ні? Так, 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 не перше вже. І думай, кузиня, маслоне, маслолар. Існують іноді певні проблеми в спілкуванні, але це максимально атмосферно. Ой. Ну, невеличкий в'єтнамський сувенір. Ну і що, і що? Скажи, що це був не готовка. Тепло. Справжні чоловіки не бояться волосся в своїй в'єтнамській ніжі. Якщо ти ведеш сюди дівчину на перше побачення, і вона після цього з тобою ще спілкується, то це вона. Значить, якщо у нас на Барабашово в'єтнамська їжа, то за шаурмою їдемо на Студентську. От скільки я себе пам'ятаю, невеличкий ринок біля метро Студентська завжди був таким клондайком закладів із кухнею з Ближнього та Середнього Сходу на Салтівці. Більшість з них, на жаль, не перевідкрилися, як, наприклад, мій улюблений Тантуні, де готували просто неймовірну баранячу шаурму, але деякі відновили свою дьоньорозакручувальну діяльність. В цьому кіоску, наприклад, працюють ліванці, але за назвою можна подумати, що мені зараз видадуть не шаурму, а навалять якихось щей. Я гадки не маю, звідки взялась тут така лаптєва назва, але шаурма тут час від часу дуже смачна. О, дуже дякую. З цією точкою дуже дивна історія, тому що там постійно нові кухарі і постійно змінюється рецептура. І я не знаю взагалі, звідки взялася ця назва, звідки беруться ці люди. Але в один тиждень шаурма може бути надзвичайно смачною. Якийсь час вона була прям найкращою в місті, а в якийсь час вона може бути просто ні о чому. Тому от, наприклад, зараз вона дуже непогана, з бараніною, з кунжутною пастою. Прям отримую щире задоволення. Окрім Студентської та Барабашова, в Харкові ще чимало ринків, на яких можна з'їсти щось смачне. Наприклад, на Сумському ринку зараз цілий фудкорт. Зокрема, перевідкрилися осетинські пироги. Багато чого про них не розповіси, доволі смачні пироги з різноманітними начинками по приблизно 60 гривень за чвертину. На іншому ринку в центрі міста, власне, центральному, знаходиться моя улюблена точка із недорогою грузинською кухнею, але вони, на жаль, не перевідкрилися. А от узбецький ресторан «Невруз», навіть попри те, що прямо попід ним на вулиці Шевченка були вуличні бої, не припиняв свого функціонування. Під час найактивнішої фази обстрілів вони тут залишались та годували місцевих жителів безкоштовними обідами. А зараз працюють у штатному режимі і сюди можна заїхати відвідати дуже чудової шурпи та нереально крутого традиційного плову. Ну а на заміну закладам, що не перевідкрилися, з'являються нові, і це дуже круто. Знайомі порадили мені ось цю нову піцерію, і я сюди теж зазирнув. Тут готують, відповідно, піцу у нью-йоркському стилі, яка за рецептурою трохи більш вишукана, ніж, наприклад, у буфеті. Пепероні із соусом, в який, судячи з меню, входить водка. Тут, наче, замість соуса додали криваву мері. Хотів би сказати «мами мія», але це піца в американському стилі, тому не знаю, що вони в Нью-Йорку кажуть. Типу, «Oh my God!» Але прям добре. Дуже незвичне тісто, наче робилося на якихось чебуречних конспектах. Але це один з небагатьох випадків, коли я доїдаю піцу разом із скоринкою. Окрім піци, в меню тут є також бургери, які я не куштував, і преміальна картопля фрі. І, власне, виникає питання, навіщо нам в Харкові Макдональдс, коли можна купити собі за 100 гривень картоплю фрі із трюфелями та якимось соусом. Теж доволі смачно. Коротше кажучи, дуже пристойний новий заклад, теж приймають участь у всіляких волонтерських ініціативах, але от особисто я, якщо закидатись якимось чітмілом, то віддам перевагу старим добрим дьонярам з ринку.
звісно, шаурма та інша кухня народів світу. Це дуже чудово, але ви можете запитати, Владе, а що в Харкові з українською кухнею? І перед тим, як ми поговоримо про, на мій, і не тільки на мій погляд, найкращий новий заклад української кухні в Харкові, хотів би дуже швидко розповісти про інший харківський продукт, а точніше сервіс. Це значить хостинг Hostik.com.ua. Саме Hostik, не Host.IQ, тому що вони почали використовувати котів у маркетингу ще до того, як це робив Монобанк. Отже, якщо вам треба розмістити десь свій сайт або купити доменне ім'я, і ви хочете, щоб сервери фізично знаходилися якомога ближче, а не десь там на теренах Амазонщини, то в них є ціле меню різноманітних видів хостингу на будь-яке навантаження та бюджет із власними фізичними серверами у Львові та Роттердамі. Є також спеціальний тариф «Паляниця», частина коштів з якого відправляється у благодійний фонд, що допомагає мешканцям Харківщини. І, мабуть, найголовніше – це те, що в них дуже швидка і компетентна служба підтримки, з якою я колись перетинався по роботі, яка, якщо що, допоможе розпетляти майже будь-які технічні питання. І, власне, як заведено, посилання на сервіс разом із промокодом на знижку та всіма подробицями лежить у описі відео, а частину прибутку з цієї інтеграції відправив на закупівлю партії термобілизни для захисників Харківщини, тому що, власне, завдячуючи ЗСУ, ми зараз можемо знімати всілякі відеопоробки та куштувати смачні українські страви. На моїй пам'яті в Харкові ніколи не було якогось прям видатного закладу саме української кухні. І от нарешті прям попід Благовіщенським собором з'явилося Трипіччя. На меню написано, що це ресторан непередбачуваної кухні. Тобто вони готують певну кількість страв на день, і чогось, що є в меню, може не бути в наявності, а натомість буде якась альтернатива. Коротше, надійніше буде просто спитати в хлопців, що вони порадять, що є, чого немає, і якщо в них не дуже багато гостей, вони обов'язково допоможуть. Хлопці – це, власне, ентузіасти української кухні, які до того гастроволонтерили і нарешті дозріли до свого закладу. Очолює це угрупування Микита, який виділив трохи часу і розповів про свій проєкт. І почали ми з назви. Ну, це три наших пічки. Ось вони. Uno, dos, tres. І, відповідно, три пічки, три піччя. І додатково це гра слів, тому що трипілля, етнічне, українське, в нас українська кухня. Ми беремо за основу українські старовинні страви, дивимося, як вони збираються. І збираємо їх більш сучасно по-своєму, так, як нам до вподоби. Ви, я так розумію, ви все купуєте на місцевих ринках? Так, обов'язково. Це частина філософії нашого закладу, та допомагати бабцям, що там сидять. У нас штука така, я не помню, Никитос говорил или нет, мы ничего не выкидываем, абсолютно ничего. Мы все, все у нас куда-то идет. Если у нас что-то пропало, мы на этой сране коптим. Мы кидаем это на угли, она дает дым, и у нас коптятся продукты какие-то, мясо условно какое-то или овощи. И сколько это побудувати три печи посеред міста? Месяц. А в гривневом эквиваленте, если не секрет? Мы витратили 1070. Ну, мы на колінці робили. А, тобто теж є досвід? Чи... Ні, ні, Ютуб, багато усіляких програм, таке інше. Ну, коротше, багато тонни контенту по пічкам подивились. І робили рендер в скетчапі, з цеглами, з сумішами, з арматурами. Усе прорахували і збудували. Як у справжніх митців, в них в майстерні царить легкий творчий хаос. Все коптить, кипить, димить. А коли я поклав око на апетитні фрукти, що булькають у казані, Микита завзято прийнявся пояснювати, що вони їх нагрівають та остужають вже по четвертому колу, і показувати, що ж там з них буде на виході. Ось такі. Прям прозорі яблучки. Карамелізовані. Ну це воно просто не, це не можна навіть назвати карамелізованим. Тому що тут немає процесу початку реакції Майярда, тобто цукри не руйнуються. Тому що ми не довго їх смажимо, вони просто, ну типу, просто нагріваються до температури кипіння води, до 100 градусів. І ми просто потім доводимо їх до такого стану, що воно тане в роті. І при цьому смакує як яблуко, але по-особливому як яблуко. Так, я хочу, щоб в мене тануло в роті, смакувало як яблуко, але по-особливому. Ну, це є в меню? Ми вас пригостимо. А в меню цього немає? Ну, якщо воліється, то має. Ну, ми маємо все, що завгодно. Якщо є
якесь цікаве замовлення, і ми його можемо відтворити, ми його робимо. А яка у вас найфірмовіша страва, от яку ви самі б порекомендували? Щодня. Ну, типу, немає такого. Юшка, напевно. Напевно, юшка. Ну, вона різна завжди. Ну, типу, перша страва. Оселедець, мабуть. А, оселедець. Можливо, оселедець, так. Оселедець – це загальна тарілка з усім, що ми готуємо. Тупо все, що є. Так. Чому оселедець? Тому що подається на тарілці, на котрій зазвичай подається риба. Там ні. Ось такі штучки. У нас їх просто до 100 піса різномасних. Ось таке. Тобто у вас кожен день змінюється меню? Ну, так чи інакше, так. Ну, я ж кажу, ми навчаємось і типу, аналізуємо помилки, наступного дня їх вже чи немає, чи вони мінімізовані, і страви змінюємо так чи інакше, прислуховуємося до фідбеку гостей, самі куштуємо. А я бачу в інстаграмі на вас Клопотенко підписаний, чи якось це пов'язано, чи просто він зацінив? Я думаю, що він просто зацінив, але ми одразу, я помітив, я такий в чат, пацики, дивіться, все, Клопотенко підписався, він слідкує. Ну він послідкував там, напевно, пару днів, та й все. Ви його не записували, не скористалися цією можливістю? Ми нікого не запрошуємо сюди прям доцільно, до нас просто приходять, і все. От і я просто прийшов, і давайте вже скоріше жерти. Значить, в мене тут магічним чином опинилася юшка гарбузова. Ох, тут купа всіляких різних овочей, якесь м'ясо плаває. Але розпочну із безпосередньо самої юшки. З цією юшкою хочеться увімкнути повний кацурін мод і добирати усіх можливих епітетів, щоб описати, наскільки це смачно. Значить, тут яскраво виражений смак гарбуза, трохи солодкуватий, і при цьому стійкий запах копченого, тому що, власне, і робили на печі, на дровах, тому це зовсім не дивно. І ця суміш просто не схожа ні на що, що я куштував до цього. Прям реально імба. А пампуха, просто подивіться, як вона стискається. Просто воздушна і має такий стійкий хлібний смак. Просто топ. Ого. Це оселедець малий. Так. Копчена підчервовина, печене стегно яловичини, мочені биті томати з чесником і базиліком, власна коров'яча бринза, маринований буряк, сальса з нього, це наш хумус з молодої квасолі, насінь соняшника та волоського горіху, печені буряки, печені моркви, майонез з кропом і чесником, маринована в оцті цибулька, свіжий салат з пекінською капустою, гостра квашена капуста з морквяним соком, чесником, хроном, чілі, і це ті яблучка, на котрі ви дивились нас. На таке відчуття, що ти мені зараз меню ваше все прочитав. Знаєш, так, це ж тарілка, це моя сутність, смачна. Добре, йди вам, хлопці. Я навіть не знаю, з чого почати. Подивіться на це в мене бринза, перчики, сальце і трохи українського хумуса з квасолі. Ось така в мене супервиделка. Це ж настільки класно смакує і все настільки по-домашньому, по-українськи, що, Ось це в мене яблуко з того самого незвичайного варення, яке вони томили в себе на печі декілька разів. Ну що? Це гастрооргазмічно. Реально, як він і казав, прям тане в роті, і я відчуваю смак, дуже солодко, дуже ароматно, але при цьому я навіть не встиг його прожувати, тому що просто воно розчинилося в роті, і я його проковтнув. І абсолютно точно про це не шкодую. Це просто люкс. Зацініть, в якому горнятку мені принесли фільтр каву. Тут вам не якась хіпстерська кав'ярня, тут все по-домашньому. Коротше, резюме. Це все неймовірно смачно, це просто якийсь вальс з української кухні на моїх смакових рецепторах. І до того ж, це все зовсім недорого. Тобто, це була маленька порція юшки, вона десь буде 50 гривень. І ось ця тареляка асорті, це 175 гривень. І ось фільтр кава, це ще 35. Я думаю, кияни та львів'яни зараз від цих цін трохи підняли доверху брові. Але це Харків. Тут в нас гастрономічний ринок трохи інший. Після цього я ще неодноразово сюди навідувався і перепробував, мабуть, більшу частину їхнього динамічного меню. Фірмовий борщ із димком, як наказував Клопотенко, різні варіації оселедців,
На десерт – випічку з варенням, під каву на цей раз у горнятку з полуничками. І навіть таку інтригуючу штуку, як копчений на печі огірок. Як можна очікувати, слизький і пахне димом. Дивно, але прикольно. І що б я тут не куштував, було як мінімум прикольно, а здебільшого дуже смачно. Тому це для мене такий флагман українського фуд-ренесансу у Харкові. Ну а завтра зранку вирушимо до області, щоб подивитись на те, як відбувається українізація не гастрономічна, а художня. На шляху я збагнув, що раніше неодноразово їздив цією дорогою до цього міста, але вперше на автомобілі. Років 7 тому це був один з найулюбленіших маршрутів для велосипедних тренувань. Втім, це ніяк не пов'язано з тим, про що хотів би поговорити зараз. Чугуїв як військове поселення утворили козаки у 1638 році. Це на 14 років раніше за офіційний рік заснування Харкова. Мабуть, найвідоміший чугуївчанин – це художник Ілля Репін. І місто пишається такою спадщиною і намагається підтримувати свою художність. Чугуїв був одним із перших міст, по якому завдавали ударів, тому що тут неподалік розташований військовий аеродром. І сюди навіть заходили російські війська, але місто було звільнено ще навесні. І зараз, на момент, коли я записую це відео, тут відносно спокійно. От вулицями їздять машини, повертаються люди. І єдиний десант, який сюди висаджується, це український культурний десант, з яким я, власне, сюди і приїхав. Культурний десант – це таке об'єднання митців з різних галузей та з різним творчим бекграундом. Вони подорожують військовими частинами та областями України, що постраждали від війни. І їхня основна мета – це показати, що про людей у цих місцях не забули, та підтримати їхній моральний дух. Півтора місяця тому, трохи більше вже, ми приїхали сюди спробувати, якраз з'явилися тільки деокуповані міста. Тільки, я пам'ятаю, тоді тільки Ізюм звільнили, а ми були тоді в Донецькій області, були під Слав'янськом. Під Бахмутом були. І якраз від Слав'янська до Ізюму там зовсім недалеко. І зрозуміло, наскільки це важливо, побачили очі, побачили, поспілкувалися, побачили, як вони налякані, як зараз потрібна увага, як зараз потрібно з ними спілкуватися, і наскільки важливо зараз деокупувати ментально і культурно. Колю Сергу хтось знає як музику та учасника «Фабрики зірок», хтось як ведучого «Орла з ріжкою», а з початком вторгнення він записався у добровольці в себе на Одещині і паралельно зі службою грав невеличкі концерти для військових. Згодом зрозумів, що культурної користі від нього більше, ніж військової, тому створив і очолив цей рух. Зараз дуже важливо зібрати, і щоб культура була так само зібрана, як зібрані інші напрямки – військові, гуманітарні, лікарняні, адміністративні. Ось так має працювати культура, і ми займаємося саме цим. Тому зараз в Чугуєві малюємо, граємо, нагадуємо про прекрасне. Коли ми перетнулись на Харківщині, вони приїхали з проєктом «Стіни культури», в якому художники яскравим патріотичним стріт-артом прикрашають міста та села. Тут колись був пам'ятник Леніна, і ми вирішили тут, щоб не був такий пустинний постамент, намалювати котика в вишиванці, який вилізає з костюма Леніна, який вже, знаєш, запріло все. Вилізає з нього і простирає руки до неба, наче роблячи такий перший глибокий-глибокий подих.
Цих барвистих та, можливо, десь по-дитячому наївних котенів малюють одеські художники. Вони в різних альтер-его – коти-волонтери, коти-кобзарі, коти-шевченки – з'являються по всій області, в тому числі і біля Площі Свободи в Харкові. Керівництво міста дозволило малювати тільки на фасадозамінних ОСБ. І в цьому, в принципі, є сенс, але хотілося б, щоб вони так само завзято переймалися за перевозданність не тільки міських стін, а й лісових зон. Але це зовсім окрема тема. Окрім котенів, у тваринному портфоліо команди також є ось такі милі гусі у вишиванках і, звісно, пси. Зокрема, самі знаєте хто. А, це патрон! За можливості, вони також залучають до роботи місцевих дітей, щоб вони власноруч привносили кольорів у свої міста. На мій погляд, теж дуже цікава ініціатива. Ну, ми дивимося, наскільки діти трудоспособні, а потім, якщо будуть айфони збирати. Берактари. Що? О, берактари, точно. По ходу переїздів в них також виникла невеличка художня операція із повернення м'якого знаку та апострофу Куп'янську. Це, звісно, не повернення єнота в Херсонський зоопарк, але теж доволі символічно. Хтось може зауважити, що ці розмальовки, якими б патріотичними або красивими вони не були, не несуть жодної практичної користі. Але, по-перше, це як мінімум противага гнітучим сірим видам навколо, що зараз немаловажливо. Хочу ось таку штуку тільки з цитатами Леся Подерев'янського. Ну а по-друге, це все ще невеличкий знак уваги для регіонів та їхніх мешканців, які тимчасово опинились у імперській темряві і могли подумати, що про них забули. Але, звісно, на Харківщині є ще чимало місць, яким зараз не до будь-якого мистецтва. Ну, мені кидав тут на висоті, на отелі, блін, стопа всього вила, що трудос. Цими дорогами на півночі області ми теж колись любили їздити на велосипедах, а зараз їхні узбіччя перериті окопами, усіяні артефактами окупантів і не до кінця розміновані. Ми під'їжджаємо до сусідніх сел, великі та малі проходи. Вони знаходяться у десятку кілометрів від кордону, тому потрапили під окупацію ще в перший день вторгнення та були звільнені тільки у вересні. І тут майже немає людей, абсолютна тиша і майже неможливо знайти цілої будівлі. Це були невеличкі, але дуже цивілізовані села, в яких зараз немає ні зв'язку, ні газу, ні води, ні електропостачання. І через те, що зараз тут немає жодної сільради, невідомо, коли воно з'явиться. Тому люди тут, власне, без світла вже 8 місяців. І це зараз доволі типова ситуація для подібних місць і, на жаль, не найбільше з їхніх побутових проблем. І ось, на жаль, ще одна типова картина для деокупованих сел. На чиємусь колишньому подвір'ї стоїть БТР, який, за словами місцевих, звідси жодного разу не виїжджав. Тобто просто був такою собі приманкою для прильотів. І так, серед цієї розрухи все ще живуть люди, які подекуди розповідають просто неймовірні історії, як вони запобігали подібному паркуванню у себе на ділянках. Хотіли туди поставити танк. Я выхожу оттуда, а он стоит с автоматом, так автомат держит. Я говорю, вы пришли защищать или убивать? Так, знаешь, как-то это самое. Самой страшно. Вот. А говорю, опусти автомат. А второй подходит, мы будем сюда сдавать это самое, ставить, тут будут уличные бои. Или какие уличные бои? Это вы сейчас ставите сюда танк, да? Оттуда, говорю, посмотрят. Сюда жахнут, ні моєго дому, ні того дому, я на вулиці. До свидання, ребята.
Ідіть, тут не треба тут нічого, ніяких уличних бойов, все. Пані Віра дуже харизматична і характерна мешканка малих проходів. Вона весь цей час провела в своєму домі, навіть під час найзапекліших боїв навколо. І берегла його та сусідські маєтки від загарбників. Я сюди в двері. Що ви хочете? Це дом і підвал. Підвал сухий, а я говорю, посмотри, який підвал з насипью, говорю. Он, говорю, сухой, говорю, но если ударит рядом, говорю, из-под земли не вылезешь. Идите, говорю. А в доме нету ни воды, ни света, ни газа. Никакой ни сантехники, ничего, идите. Ну, вот, я поперекрывала. Там ничего не было. Сосед там перекрыл все это самое, в общем... На щастя, фізично ані пані Віра, ані її тварини не постраждали за 8 місяців. Але це був величезний стрес, і вона дуже емоційно згадувала той самий день звільнення. Матрю, машини оттуда йдуть, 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 йдуть. Я говорю, невщелі тікають. Ой, стою коло окна, молюсь. Думаю, ну подушку хоч я чи вигляну, чи що це саме. Как выхожу, а тут наши. Ой, я их хватаю. У меня даже там в интернете я есть, как я их там хватаю, как они меня обнимают, как мы плачем. Нет, выскочил, да без костыля, а потом с костылем вышел. Люди с той стороны уже тоже люди. Все бегут за ними, они идут туда. И мы тут следом всю до остановки добежали туда, назад вернулись. Плачем. Плачем. Не просто плачем. Мы просто обнимали друг друга. И нам не верилось. Всем не верилось. Втім, до проходів ми приїхали не тільки слухати зворушливі історії місцевих. Моя подруга Оля працює у іноземному благодійному фонді, який допомагає мешканцям таких сел із будматеріалами та якимись припасами на зиму. І вона приїхала збирати потреби від місцевих та попросила мене допомогти підзняти невеличке інтерв'ю з ними, бо, як би можливо цинічно це не звучало, документальне підтвердження становища у цих місцях може посприяти тому, щоб допомога надходила швидше. І нас до себе на подвір'я у великих проходах запросила пані Олександра, щоб показати свою хату після бойових дій на околицях. Дідько, ну-ка постав чайники, дідько, включи чайники. Дядя, кофемо гачу. Добрий день. Журналіста кофемо гачу. От, видите, от, фотографируйте, що, от, пожалуйста, о, пожалуйста. Смотрите, дідько, що, можна жити? Я на восстановлению даже не подлежить. Жахливо те, що по всій області зараз чимало ось таких будівель, які повністю зруйновані, звісно, не підлягають жодному відновленню. І знести це, зрівняти з землею, теж дуже і дуже затратна задача. Тому воно ще невідомо скільки років буде тут у ось такому стані. І її мешканці зараз, принаймні, залишились без свого житла. І єдине, чим можна допомогти у найкоротші строки перед зимою, це утеплення їхнього тимчасового помешкання. А де ви зараз живете? Вот она, пойдемте, покажу, где я сейчас живу. Заходите. Вот это был у нас куры. Заходите. Не разувайтесь ничего, заходите. Заходите, не стесняйтесь. Добрый вот самый тут, дед затопил дым, что-то пошел. Вот самый тут живем. Вот я сплю, вот дед вот тут спит. Вот а раніше тут курник був? Курник був, да, кури жили тут, корова була когда-то. А і взимку ви тут, я так розумію, поки? І будемо, а где нам жить? Где нам жить? Тут у вас оце пічка і більше нічого. І більше, вон у балони, от, вон пробита криша, от, посмотрите, можете ночі зірки считати. Посмотрите на чердак, он що делається. Дом разів кроється. А живемо ми в этом домі 40 лет уже. Это тут був совхоз молочно-овощного направления. Работали в поле, в теплицах, и, ну, я на коровах не работала. Дед трактористом всю жизнь проработал на тракторе. Пенсию заработали, дед 2200, я как многодетная 2600. Як і більшість в таких селах, вони живуть за рахунок свого невеличкого господарства, яке вони потроху розвивають. І іноді це господарство може буквально врятувати їм життя під час одного з прильотів на їхнє подвір'я. И оно как шандарахнуло, вот видите, яблоня задержала, ну вон она засохла, об яблоне упала она. Полетели ветки, убила курицу, убила утку, и она упала, вот она яма, вот она. Ага. Она сюда упала, застряла. А меня там оглушило, я упала на теплицу, дед там во дворе был.
Понятно? Вот летела она сколько не дала в кухню, вот посмотрите. Ну да, тут метр. Яблоня спасла. Представляете? І мене завжди дивувала та вражала така прив'язаність людей до своєї землі, навіть під страхом обстрілів та холодної зими. Я не привикла жити за чужий счет. Все, я привикла сама заробляти гроші і сама щось ляпати, строїти, да, пристраювати, достраювати. Все, я не привикла за чужий счет жити. Ні. Поэтому на своей земле хотите быть, да? Да, только на своей земле и на своем кладбище, рядом с батьками. Мои родители, деды, прадеды, все, все мои корни, все тут, мы не приехали. Все тут, все тутошние. Мне задавали вопрос, вы, говорит, почему не уехали? Я должна, у меня тут дети, мне здесь внуки, я здесь строилась, я тут похоронила родителей. Здесь все мое, почему я должна уезжать? Где-то я искать какое-то место, под каким углом? Под каким деревом я должна быть? Это моё. И я отсюда говорю, не на шаг. Через два тижні на момент монтажу їм вже привезли першу партію дрів, перші генератори, а скоро привезуть ще будматеріали для утеплення. Сподіваюся, що це допоможе взимку, що надалі люди продовжать жити на своїй землі, а цей багатомісячний блекаут якомога швидше закінчиться. Коли я засів все це монтувати, я трохи підзамислився, а чи буде взагалі доречно в одному відео показувати, як я щось там бігаю, десь там в якихось закладах їм, і те, як в 40 хвилинах їзди люди буквально без даху над головою готуються до цієї зими. Але вирішив, що це допоможе підсилити думку про те, що, по-перше, треба більше цінувати те, що ти наразі маєш, а по-друге, всі ці необхідності десь піднятись пішки на високий поверх без ліфту, або десь закип'ятити каструлю, щоб помитись, або провести ось так вечір із свічками та павербенком – це лише дрібні тимчасові побутові незручності. В мене, блін, прям зараз є світло, але я вирішив заради художнього задуму відтворити цю мезансцену виконання домашнього завдання наприкінці 90-х. Коротше, тримаємось, не забуваємо донейтити і все буде добре. І, як завжди, побачимось у наступному відео. Ну і, звісно, дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, що надалі буде можливість фокусуватись на монтуванні другої частини Ісландії, а у вас – на тому, щоб залишити якийсь ютубний фідбек в данину алгоритмам. Не забувайте заряджати павербенки і бувайте здорові!